Пане, вітаю з святом, дякую за працю. Тернопільських працівників культури та майстрів народного мистецтва привітали із нагоди професійного свята. Найкращих у своїй професії відзначили подяками і цінними подарунками. Попередньо планували провести масштабні урочистості, зазначають у міській раді. Проте через карантинні обмеження та заборону масових заходів у Тернополі нагородження провели у вузькому колі. Ви для себе вибрали насправді дуже таку дійсно благородну працю. Це зберегати, примножувати, культивувати, пропагувати, поширювати українську культуру. Тому що так само, як і мова, так само наша культура, наша традиція, то без чого нація не може існувати. Міський голова відзначив, що працівники культури та майстри народного мистецтва – це одні із тих, хто формує неповторну ауру нашого міста. Незважаючи на економічні негаразди, пандемію коронавірусної хвороби, результат їх праці бачимо у втілених мистецьких подіях. Тож людям, відданим своїй професії, побажали хороших ідей і успішних проєктів і у майбутньому.